Тема 3. Сучасні дослідження. Параграф 7. Сучасні географічні дослідження. Що вивчати, коли вже все відкрито? Більш як п'ять тисяч років триває пізнання Землі. Люди піднялися на найвищі гори, здолали найсуворіші пустелі, проникли в глибини океанів і освоїли космічний простір. На карті вже не залишилося білих плям. Географію почали вивчати в школах і університетах. Світ став однаковим в уявленні різних народів. Тобто сформувався загальний образ земної кулі. У цьому головний результат усіх попередніх пізнань землі. Може скластися враження, що все вже відомо, і його географи залишилися без роботи. Справді, час відкриття нових земель минув, проте ще не всі таємниці землі розгадані. З другої половини ХХ століття географи не тільки пізнають закони природи і з'ясовують взаємозв'язки між явищами і процесами, що відбуваються в ній, розуміння їх дає можливість людям використовувати багатство природи, не завдаючи їй шкоди. Тож географія з описової науки перетворилася на пояснювальну. Нині вчені організовують дослідження суходолу, океанів, атмосфери. Роботи проводяться на наукових станціях, в експедиціях, у космосі за допомогою складних сучасних приладів. З ХХ -го століття господарська діяльність людей так розширилась, що стало відчутно на всій землі. Її материки оперезані залізницями і автошляхами. Прорізані каналами, природні багатства стали використовувати дуже швидко і у величезних обсягах. Люди залишають негативні наслідки своєї діяльності: вирубані ліси, виснажені ґрунти, отруєні річки, забруднене повітря. Внаслідок цьому умови життя людини стають несприятливими, а іноді і шкідливими для здоров'я. Географи мають виробити способи правильного розумного використання природи та її охорони. Але не лише географам, а й кожній людині потрібно пам'ятати, що земля у нас одна, вона дуже вразлива і її потрібно берегти. Водні простори досліджують наукові експедиції. Їх учасники відкрили невідомі раніше підводні гірські хребти, острови і глибоководні Западини. У 1957 році експедиція у Тихому океані виявила найглибшу точку земної кулі маріанський жолоб. Згодом, швейцарець Жан Пікар і американець Дональд Уолш спустилися в батискафі на дно цієї западини і провели дослідження. Відомий дослідник морських глибин Француз Жав і Кусто – Значну частину свого життя провів під водою, вивчаючи живий світ морів і океанів. Нині багато країн світу досліджують океани з метою використання їх багатств. У наш час океанами і морями плавають тисячі суден. На їх узбережжях з'явилися великі міста, попри це, водні простори залишаються мало дослідженими. Життя людини та її господарська діяльність багато в чому залежать від стану повітряної оболонки нашої планети. Для спостереження за її станом у багатьох місцях на землі кулі розміщена метеорологічна станція, спираючись на їх дослідження, завбачують погоду. Особливо важливо передбачувати такі несприятливі атмосферні явища, як грози, буревеї, град. Це дає змогу, хоч якоюсь мірою. Захиститися від них. Важливими у наш час є дослідження повітряного простору для запобігання його забрудненню, забруднене викидами підприємств і транспорту повітря, є дуже шкідливим для здоров'я людини. Материк, що розташований на краю обжитих людиною місць на землі, триваний час залишався за межами досліджень. Не сприяли його вивченню, а й надзвичайно суворі природні умови морози до мінус весімдесяті градусів. Та сильні вітри. Регулярні дослідження в Антарктиді проводяться лише півстоліття. На Метеротку і Прилеглих островах різні країни світу обладнали наукові станції. На одних з них, на станції Академік Вернанський, з 1996 році проводить дослідження і Україна. Сучасні дослідження встановили, що Антарктида покрита льодовим панцирем. Завтовшки близько 2 кілометрів її величезний льодовий покрив впливає на погодні умови всіх матеріків. Подальше вивчення криги може виявитися ключем до відкриття минулого не тільки Антарктиди, а й усієї землі. Що видно на землі з космосу? У 1957 році земляни запустили у космос перший штучний супутник землі, а згодом і корабель із першою людиною на борту. Відтоді почалася космічна ера у вивченні земної кулі. Україна космічна держава. Вона здійснила запуск двох космічних апаратів. У 1997 році громадянин України Леонід Каденюк полетів у космос у складі міжнародного екіпажу американського космічного корабля Колумбія. Космонавти за фантастично короткий час 90 хвилин здійснюють космічну подорож довкола Землі, напізнання якої людство витратило тисячоліття. Що нового можна розгледіти з космічних висот, відділяючись від земної кулі на сотні і тисячі кілометрів, на орбіті Землі у будь-який момент часу перебувають тисячі супутників. Космічні апарати обладнані спеціальними приладами для фотографування. Люди ніби отримали очі, що з міжпланетного простору оглядають землю. З космосу вдалося зазирнути у важкодоступні куточки землі, високогір'я, полярні райони, простори океанів, ліси і пустелі. Космічні апарати використовують для спостереження за стихійними явищами, виверженнями вулканів. Буревіями. Знімки швидко і головне безпечно передають відомості про район стихійного лиха. Метеорологічні супутники оглядають землю і визначають характер хмарності поширення снігового покриву. Космічні знімки допомагають не тільки завбачувати погоду, знаходити родовище корисних копалин, а й визначати розміри лісових пожеж, забруднень земної поверхні. Завдяки їм створюють детальні карти земної поверхні. Немає сумніву, що ми стоїмо на порозі нової доби великих відкриттів космічного простору і відночас своєї планети. Власні туристичні подорожі. Колись подорожі, як ви вже знаєте, були основними джерелами отримання інформації про ті чи інші країни. У наш час, коли бурхливо розвивається туризм, кожна людина може організувати власну мандрівку. Мета подорожі може бути різною. Одні прагнуть з'їхати із Засніженої гори, інші вирушають до моря. Щоб Пернути в його глибини. Ще хтось хоче на власні очі побачити визначні архітектурні пам'ятки, будь-які подорожі дають людині величезне задоволення. Водночас вони можуть. Прислужитися і для розширення знань про землю. Хай би якою була мета вашої мандрівки, хай би куди ви їхали чи йшли, завжди той, хто уважно відкриє для себе особливості рельєфу і водойм, небачених рослин і тварин, традиційні галузі господарства, транспорту, звичаї населення і пам'ятки культури та багато іншого цікавого і пізнавального. Тож подорожуйте! І робіть свої відкриття. Запам'ятайте, географічні дослідження Землі тривають і в наш час. Нині їх основними об'єктами є Антарктида, Світовий океан, атмосфера і літосфера. Сучасні дослідження пов'язані з використанням природних багатств і охороною навколишнього середовища.